якому себе проявив свій талант, свою творчість. Тому «Містер Креативність» за рішенням журі диплом нагороджується в номінації «Містер Креативність» мистецько-педагогічного факультету Багіров Расим. Яшан Ярослав. Містер артистичні Біденко Олександр. Містер мужній Михайленко Віталій. За рішенням журі саме романтичний сьогодні в нашому шоу Богдан Козорів. Переходимо до найголовнішої частини нашого конкурсу. Визначаємо другого віце-містер, першого віце-містер і містер мистецько-педагогічного факультету. За рішенням журі, другим віце-містром визнано Піщаного Олександра. Конкурсу першим віце-містером визнано Олейниченка Віктора. І містер глядацьких симпатій. Ще у вас одна. І так, бурхливі області, не менш бурхливі області, оскільки оголошуємо містер мистецько-педагогічний факультет 2014 року. Копан Богдан!